З 1 липня в Україні посилили покарання за нетверезе водіння. Два роки тому Верховна Рада прийняла закон, в якому передбачався інститут кримінальних проступків. Зокрема, його доповнили статтею 286 прим. 1, зробивши керування на підпитку кримінальним проступком. Згідно статті, керування транспортом після вживання алкоголю, наркотиків чи ліків, передача керування особі в такому стані, відмова від перевірки або вживання таких речовин після ДТП карається штрафом від 17 до 34 тисяч гривень та з позбавленням права керування на строк до 3 років. При повторному проступку штраф до 51 тисячі гривень та позбавлення прав від 2 до 3 років. Планувалось, що закон вступить в силу 1 січня цього року, проте дату відклали до 1 липня 2020 року, але 17 червня парламент цю статтю взагалі скасував. Верховна Рада прийняла зміни щодо повернення його в кодекс про адміністративні правопорушення. На жаль, на даний час закон не підписаний президентом, тому, відповідно, ми сьогодні фіксуємо кримінальні проступки у вигляді керування транспортом в алкогольному сп'янні. Буде підписаний закон, ми повернемо і рівно так же буде займатися, як і раніше, патрульна поліція. Якщо президент поставить підпис під проєктом закону, притягувати до відповідальності за нетверезе водіння будуть, як і раніше, за 130 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Проте на даний момент, якщо водій сів за кермо на підпитку, це прирівнюється до кримінального проступку. Тож, якщо у поліції є підозри щодо тверезості водія, екіпаж викликає штатного дізнавача. Він формулює і складає акт освідування, потім підписує підозру і йде в суд, де здійснюється оплата штрафу. У Міністерстві внутрішніх справ кажуть, коли приймався закон про кримінальні проступки, законодавці заклали правопорушення щодо керування на підпитку до кримінальних проступків. Але після прийняття цього закону з'ясувалось, що процедура оформлення такого кримінального правопорушення буде займати багато часу. Тому депутати повернули статтю про відповідальність за нетверезе водіння до Кодексу про адміністративні правопорушення. Натомість водії кажуть, і з кожним роком нетверезих за кермом більшає. Саме тому чекали закону щодо кримінальної відповідальності за керування у стані сп'яніння. Треба більш сильніше наказувати. Я би такий, щоб взагалі лишав прав пожизненно таких людей, які в нетверезому стані садяться за руль. А ще, якщо це другий раз, третій, четвертий. А у нас все это сходит почему-то с рук. Вообще люди без прав ездят. Идиота нет, ничего не остановит. У кого есть деньги, тот будет откупаться, конечно. Сталкивался. Даже приходилось останавливать, приходилось и по морде бить за их поступки. Не знаю, честно. Не знаю. Ему кто пьет, он не думает. Штраф, не штраф. Ему он ни о семье, ни о чем не думает. Юристи кажуть, ідея віднести керування у нетверезому стані до кримінальних проступків була очікуваною у суспільстві. Проте доречніше було б змінювати саму систему. Адже якби закон навіть працював, це не означає, що охочих сісти за кермо на підпитку було менше. Наразі ті штрафні санкції, які встановлені, вони не діють. Тобто немає належної пропаганди здорового образу життя, ухилення від керування транспортними засобами у стані сп'яніння, немає профілактичних бесід. Тобто ми бачимо, що якщо штрафи зростають, а кількості не менше, значить вони не діють. Це не означає, що люди перестають пити, або це не означає, що там певні працівники поліції не можуть якоїсь економічної вигоди з цього отримувати. Ні. Це означає, що це не працює. Також, поки закон не підписаний президентом, існує період, коли особи, які вчиняють кримінальні проступки, будуть проходити по цій процедурі. А після того, як ці кримінальні проступки за керування у стані алкогольного сп'яніння перестануть бути такими, в силу нового закону люди будуть підлягати звільненню з-під арешту або звільненню від санкцій. Якщо справа буде розпочата, то ці кримінальні провадження підлягатимуть закриттю. І тим, хто сів за кермо на підпитку, не загрожуватиме навіть адміністративна відповідальність. Христина Осика, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.